Два прапори України та Канади. Зранку у міській раді зустрічають мера канадського міста Стейнбек. Після одразу переходять до справи. Заступник мера обговорює з іноземним гостем питання економіки та співпраці із Запоріжжям. Серед головних – реконструкція аеропорту та впровадження проєктів енергозбереження. Основні направлення слідуючі – це муніципальний енергоплан сьогодні прийнятий. До 2025 года. Объем тех инвестиций, которые придут в связи с этим, 5 миллиардов евро. Он рассчитан на несколько этапов, этот план. И основная задача, конечно же, сократить энергозависимость как производства, так и наших жилых помещений, бюджетных помещений. Это вопросы экологии, вопросы поступления в бюджет. Під час зустрічі Кріс Гьорцен поділився своїм досвідом, розповів, Стейнбек – одне з найрозвиненіших міст у Канаді. Там активно залучаються нові види виробництва, а це позитивно впливає на економіку. Наші успіхи полягають у тому, що нам вдалося залучити представників різної промисловості, які успішно функціонують у нашому місті. В цілому хочу сказати наступне, що ви вибрали правильний шлях на диверсифікацію економіки, бо це правильно. Після офіційної частини канадський гість їде Запоріжжям. Перша зупинка біля легендарного дубу. По дорозі Кріс Гьорцен розповідає, його пращури жили в Запорізькій області і були менонітами. Тому побувати тут для нього велика честь. Це місце має дуже важливий зв'язок для міста Запоріжжя і для нашого міста Стейнбека. Також мер відвідав культурний комплекс «Запорізька Січ», потім завітав до будинку культури. Раніше там була перша менонітська церква. Канадський гість впевнений, ще не раз приїде у Запоріжжя, як для душі, так і у справах. Карина Рибачонок, Володимир Шот, телеканал Z.